Канади з метою виконання національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні на 2021-2026 роки, яка затверджена указом президента у вересні 2021 року, забезпечення ефективного діалогу та партнерських відносин органів публічної влади з організаціями громадянського суспільства в області, діє комплексна програма комунікації влади з громадськістю та сприяння розвитку інформаційної сфери в Полтавській області на 2021-2023 роки та реалізовується системна робота в цьому напрямку. Зокрема, заходи спрямовуються на забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики та вирішення питань місцевого значення, сприяння реалізації ініціатив громадськості. Реалізуючи цей напрям державної політики, при обласній державній адміністрації діють 92 консультативно-дорадчих органи, куди входять близько 300 представників інститутів громадянського суспільства. При місцевих державних адміністраціях діє понад 120 консультативно-дорадчих органів, до яких входить близько 1000 представників громадських організацій. Найбільшим представницьким органом є громадські ради. На початку 2021 року відбулися установчі збори з обрання нового складу громадської ради при облдержадміністрації, сформовано нову громадську раду у кількісному складі 35 осіб, яка структурована в 9 постійних профільних комісій, які співпрацюють з структурними підрозділами облдержадміністрації відповідно до повноважень.